про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Про головне. Важливо зрозуміти суть. Мене звати Оксана Білецька, вітаю. Кількість безробітних у Харкові за 9 місяців поточного року зросла майже на 90% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це йдеться у звіті Управління соціально-економічного розвитку, планування та обліку Харківської міської ради. Основні показники економічного і соціального розвитку Харкова за 9 місяців 2020 року. Як на зайнятість населення Харківщини вплинув карантин, які заходи з підтримки підприємців реалізує служба зайнятості, як борг за єдиний соціальний внесок може вплинути на виплати по безробіттю. Про це сьогодні говоритимемо у ток-шоу «Про головне». Від запровадження карантину чи не найбільше постраждав малий та середній бізнес. Зокрема, йдеться про закриття закладів харчування і розваг непродовольчих магазинів тощо. Які заходи з підтримки підприємців реалізовує Харківський обласний центр зайнятості, розповідає заступник директора центру Анатолій Толстих. В соответствии с постановлением Кабинета министров номер 306 от 22 апреля 2020 года службой занятости проводится работа по предоставлению субъектам малого и среднего бизнеса помощи по частичной безработице. На сегодняшний день такую помощь уже получили свыше 20 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса. Это позволило сберечь почти 31 тысячу рабочих мест. Из них почти 19 тысяч – это субъекты малого предпринимательства, ну, фоповцы так называемые, которые без наемных работников получили такую помощь. Всего по этой программе Харьковская областная служба занятости получила 248 миллионов гривен. Вот большая часть уже их использована, получили работодатели и субъекты малого бизнеса эту помощь. Кроме этого, мы также в этом году еще представляли помощь по частичной безработице 9 крупным производственным предприятиям, которые были вынуждены сократить производство по независимым от них причинам. Там в какой-то степени, конечно, и карантин имел место быть, потому что там не было поставок из других стран, допустим, запчастей или еще там какие-то причины. И 9 предприятий получили уже в этом году почти 20 миллионов гривен, что дало возможность сберечь почти 6 тысяч рабочих мест. То есть получили именно работники, которые попали, вынуждены были, предприятие их вынуждено было бы сократить, если бы оно не получило эту помощь от государства. А от якщо говорити про впровадження урядових ініціатив для бізнесу, які озвучував прем'єр-міністр Шмигаль перед запровадженням карантину вихідного дня, а от що служба зайнятості робить для харківських підприємців саме от під час такого посиленого карантину вихідного дня? Да, ну, пока, в общем-то, это только вот, это, я так, насколько я знаю, один, первый выходной был, где, в общем-то, уже было, так сказать, были закрыты часть субъектов бизнеса на эти выходные. Ну, во-первых, те, кто действительно попал вот под эту постанову, ну, 641, постановление Кабинета министров с изменениями, эти субъекты, они не имеют права работать в выходной день, они также могут обратиться в службу занятости, подать документы в соответствии с порядком 306, если есть какая-то необходимость, мы пусть к нам обращается, мы все расскажем и поможем, как бы что касается подготовки документов, есть вся информация на нашем сайте, вот, и мы будем оказывать помощь именно этим предприятиям, у которых сокращен, получается, будут сокращены часы именно из-за этого карантина на выходные дни, так сказать. Ну и, насколько мы знаем уже средств массовой информации, предполагается и дальше поддержка малого и среднего бизнеса и в виде допомоги по частичной безработице, а также будут максимально адаптированы под потребности бизнесу доступны программы «Доступные кредиты» 579. Ну, пока официального документа мы пока не имеем. Ну, я думаю, что ну и сейчас уже, скажем, те субъекты малого или среднего бизнеса, которые попали вот под карантин выходного дня, они уже могут такую помощь, в принципе, обращаться и получать. От ми зараз з вами почали говорити про карантин вихідного дня. А як загалом карантин вплинув на кількість безробітних? Як змінилась вона, якщо порівнювати от влітку цього року, в осінній період? Є така статистика? Да, да. Ну, если говорить
с июня месяца посмотреть статистику и по сегодняшний день, то у нас в областной службе занятости было зарегистрировано 24 230 безработных. Это на 25,4% больше, чем в прошлом году. Это почти на 5 тысяч человек больше. Если говорить в целом за год, то в целом за 10 месяцев этого года состояло на учете 77,1 тысячи безработных. На 22% или 14 тысяч человек больше, чем за аналогичный период прошлого года. Сейчас у нас состоит на учете 27,6 тысяч безработных, что на 10,3 тысячи больше на аналогичную дату прошлого года. То есть, конечно, количество обращений в службу занятости увеличилось и будет, наверное, увеличиваться. И мы стараемся максимально оказывать помощь всем, кто к нам обращается. А можно, наприклад, говорити про те, де більше безробітних в області чи в Харкові, в місті? Ну, если говорить, скажем так, в процентном отношении по сравнению с прошлым годом, то их количество и безработных возросло в городе Харькове. Это более чем в 2 раза по сравнению с прошлым годом. И это, наверное, связано прежде всего с тем, что в сельской местности, наверное, карантин не так повлиял на сокращение и увольнение работников. То есть все-таки сельскохозяйственные предприятия не работают. Ну, а в Харькове, наверное, больше предприятий, малый бизнес пострадал, и поэтому в Харькове регистрация увеличилась, скажем, значительно больше, чем в сельских районах. Ви сказали, що безробітних може стати більше, а можна припускати, що от внаслідок ліквідації районів також очікується звільнення працівників виконавчих органів, місцевих рад та адміністрацій, тобто це також можуть бути потенційно безробітні. Що їм пропонують в центрах зайнятості, чи, наприклад, звертались уже до районних центрів зайнятості з тими питаннями про допомогу? Да, ми вже отримали от 9 субъектов державного управления информации о сокращении, так называемая форма 4ПН, на ожидаемом увольнении около 200 человек. Ну, я думаю, что это только начало. Но мы уже начали работать с местными администрациями, с районными администрациями по упреждению, скажем так, безработицы среди граждан, которые попали, работников, которые попали под сокращение. Конечно, мы надеемся, что большая часть этих работников, которые работают, скажем, в районных администрациях, они перейдут в вновь созданные ОТГ, и такая работа тоже проводится. И я знаю, что областной совет большую работу проводит именно по тому, чтобы минимизировать, так сказать, последствия вот этого сокращения. И совместно с областным советом мы провели уже частично анкетирование работников, которые попадают под сокращение. И мы сейчас с этими работниками работаем. У нас уже есть опыт, скажем, такой работы, когда было сокращение в районных администрациях вот, в ноябре 2019 года, который вот проходило там тоже тот период. И мы предлагаем уже на этапе, когда уже человек получил уведомление о сокращении, на этом этапе, скажем, даже не прекращая работу, эти люди по специальной программе могут пройти у нас обучение, бесплатное, естественно, которое реализуется вместе с нашими социальными партнерами. Если все-таки, скажем, человек все-таки будет уволен, он может обратиться в центр занятости, мы его зарегистрируем. Мы также готовы предлагать различные программы и переподготовки, и повышения квалификации. Ну и, конечно, в дальнейшем надеемся, что мы сможем этих людей трудоустроить. Ну, от якраз у мене кілька питань щодо навчання, щодо реєстрації. От спочатку про навчання, як воно в період карантину проходить? Онлайн? Чи все-таки люди мають приїздити? В якійсь іншій формі воно може проходити? Да, от період карантину, система предоставления услуг служби зайнятості гражданам, она была ориентирована именно на работу в дистанционном режиме, чтобы как бы обезопасить и наших сотрудников, и наших так называемых клиентов, ищущих работу, безработных. И ну, были приняты соответствующие документы. И сейчас мы работаем именно вот, что касается регистрации в центре занятости, так. То есть возможность встать на учет, так сказать, в режиме онлайн. Для этого надо зарегистрироваться на онлайн-портале Державных послуг ДИЯ в соответствии с постановлением Кабинета министров номер 307 от 24 апреля. И таким образом человек может, так сказать, не выходя
из квартиры, из дома зарегистрироваться. Ну, а потом с ним уже начинает работать наш специалист, карьерный радник, который будет оказывать услуги, подбирать работу, если это необходимо в дистанционном режиме, или же там человек приглашается в дальнейшем уже в центр занятости. Кроме этого, есть возможность на портале Государственной службы занятости зарегистрироваться в электронную очергу. Ну, для того, чтобы, скажем, уже человек понимал, на какой период, какое время можно подойти и зарегистрироваться. Щоб скупчення людей не було, правильно? Да, щоб не було скоплення людей, і для цього, як би, да, от існує така електронна черга, і вона дуже великим спросом пользується наших граждан, особливо це для міста Харкова, та й для інших, особливо крупних городів, Лозовая, Ізюм, Куп'янськ, і люди цим пользуються, і ми стараємося іменно обслуговувати граждан так, щоб не було скоплення людей, і щоб соблюдати всі противоепідемічні міри. Ну, а если человек обращается уже сам в центр занятости, естественно, соблюдение всех мер осторожности, ну, мы просим, чтобы люди обращались, приходили в масках, наши сотрудники также соблюдают все требования. Мы этих людей, конечно, регистрируем, представляем услуги, и наша задача, прежде всего, конечно, мы стараемся человеку подыскать работу, хотя, ну, конечно, немножко меньше стало вакансий, чем по сравнению с прошлым годом. Якраз вот про вакансии, настає зимовий професійний період, які спеціальності зараз затребувані як в Харкові, так і в області? Да, на сегодняшний день по Харьковской области в центрах занятости зарегистрировано около 3800 вакансий. Из них почти 3000 это по городу Харькову. Это почти в два раза меньше, чем на аналогичную дату прошлого года. Ну, в основном это вакансии розничной и оптовой торговли, это более 1000 вакансий. В транспорте 660 вакансий, в перерабатывающей промышленности почти 800 вакансий, в сельском хозяйстве более 200 вакансий. Если говорить о конкретных профессиях и специальностях, то более 300 вакансий заявлено фармацевтов, почти 300 провизоров не хватает, 140 вакансий это продавцы. 170 вакансий водителя автотранспортных средств. Заявлено 80 вакансий медицинских сестер. Мы знаем, что это, в общем, сейчас проблема для многих медицинских учреждений. Также востребованы водители троллейбуса, электромонтеры, повара. Ну и много таких вакансий, скажем, неквалифицированной работы, дворники, грузчики и так далее. А вот вы сказали, что в два раза меньше, ніж за период минулого року, так и самый. А чому два раза меньше? Тобто, чому меншість? Ну, во-первых, меньше работодателей вакансии заявляют. И часть работодателей, мы знаем, в общем-то, по сих пор у нас некоторые получают и помощь по частичной безработице, где, скажем, сокращенная у них рабочая неделя, ну, на экономические трудности. Поэтому, ну, это мы и часть предприятий, и уже, если говорить о малом бизнесе, некоторые предприятия, мелкие предприятия закрываются, а крупные, скажем, ну, не так стабильно работают, как в прошлом году. И поэтому вот такая есть проблема. Вот вы говорили, что 3000 вакансий – це у Харкові, а щодо області, які там вакансії, затребування? Ну, а по області десь около 900 вакансій заявлено на сьогоднішній день, от, якщо говорити. А в області якої роботи більше потребують? Кого там не вистачає? Ну, це сільськохозяйственні працівники, хоча осенью все-таки меньше такая востребованность, и наоборот, многие сельхозпредприятия увольняют работников осенью. Вот сейчас, когда начался отопительный период, это были вакансии котельщиков, операторов котельной, истопников так называемых. Ну и, в принципе, вакансии появляются небольшое количество и в малом бизнесе, и в органах государственного управления, тем не менее, ну, это не, пусть это не небольшое количество вакансий, но все равно, если можно так сказать, движение само какое-то идет. Так. Я знаю, що служба зайнятості проводить ярмарки вакансій в районах області. От наскільки вони ефективні, на вашу думку? Ну, можна сказати, який відсоток безробітних все-таки знаходять собі роботу завдяки таким заходам? Якщо говорити о виїзних ярмарках вакансій, які ми проводили до карантину, зараз ми проводимо більше такі онлайн ярмарки. А коли ми проводимо виїзні ярмарки, ми візьмемо
работодателей, у которых есть потребность в кадрах. Предварительно оповещаем именно всех и безработных, и граждан района именно о тех вакансиях, которые будут предоставлены и презентоваться. И, на мой взгляд, это эффективно, когда непосредственно человек, который ищет работу, и может пообщаться с работодателем, получить консультацию у наших специалистов. Ну, статистику можно привести, как бы мы ее делаем, ну, где-то, скажем, ну, глядя в зависимости от какого района, вот, ну, человек по 20, по 30 у нас после этих ярмарок трудоустраивается. Ну, бывает по-разному, конечно. Хороший показник, так, как вы уважаете? Ну, я думаю, что хороший. Если даже один человек нашел работу, это уже хорошо. Ему мы помогли. Поэтому сейчас мы проводим ярмарки в режиме онлайн. Мы подключаем работодателей через Zoom, и они также презентуют свои вакансии. Ну, я думаю, что это тоже эффективно, когда человек может посмотреть или послушать презентации работодателя и сделать для себя вывод, задать вопросы напрямую. Пока вот таким образом работаем. Я ще вас хотіла розпитати, от ви там проговорювали, що, звичайно, виплачуєте допомогу по безробіттю, а що впливає на розмір допомоги? Так от питання, як борг за єдиний соціальний внесок може вплинути на розмір виплат? Пособие по безработице зависит от следующих факторов. Это уровня средней заработной платы, которую человек получал по последнему месту работы, и страхового стажа. На сегодняшний день минимальный размер пособия составляет 1000 гривен. Ну, это граждане, которые или длительно не работали, или которые вообще впервые ищут работу. Если человек, скажем, последний год проработал больше 6 месяцев, он имеет право на пособие, так сказать, в соответствии с страховым стажем. То есть он будет получать пособие в зависимости от его средней заработной платы. Если он проработал меньше 6 месяцев, в течение 12 месяцев, перед тем, как обратился в занятости, то тогда он будет получать минимальное пособие в размере 1000 гривен. Ну, от я у вас запитувала про борг за ЄСВ недаремно, тому що ми сьогодні також будемо в ефірі спілкуватися з представниками податкових, і вони кажуть, що якщо працедавець не сплачував за свого робітника єдиний соціальний внесок, то коли цей працівник буде потім ставати на облік у центр зайнятості, він може викритися. Це і буде проблемно. Да, якщо не сплачується єдиний соціальний взнос, то це не йде страховий стаж конкретному работнику. И поэтому, конечно, этот страховой стаж тогда не засчитывается. Однозначно, да, конечно, это плохо для человека, который потом потеряет работу и должен обратиться в органы социальной защиты. Ну, я хочу еще добавить, что касается помощи субъектам малого и среднего, да, и крупным работодателям. В этом году мы продолжаем оказывать помощь работодателям, которые создают новые рабочие места и принимают на них безработных граждан, так называемую помощь в виде компенсации единого социального взноса, которая представляется в течение года. То есть если предприятие или, скажем, частный предприниматель, у него создается новое рабочее место, и он принимает на него соответствующего работника из числа безработных, то он имеет право на компенсацию ЕСВ в течение года. И в этом году уже почти 700 безработных граждан были на такие рабочие места трудоустроены. Единственное, с начала карантина было пока заморожено финансирование. Ну, сейчас принимают соответствующие документы. Мы все деньги, так сказать, выплатим, которые задолжали работодателям, и будем продолжаем работать и дальше с ними по этой программе. Я спілкувалась із заступником директора Харківського обласного центру зайнятості Анатолієм Толстих. Ми говорили про вплив карантину на безробіття, зокрема про допомогу служби зайнятості підприємців Харкова та області. І от пан Анатолій наприкінці говорив про компенсацію роботодавцям витрат за єдиний соціальний внесок за найманих працівників. Що таке єдиний соціальний внесок та його розмір, та як його розмір залежить від фінансового статку платника, нагадує начальниця відділу адміністрування єдиного внеску головного управління Державної податкової служби Харківської області Марина Попова. Єдиний внесок – це консолідований страховий внесок, збір якого здійснюється до системи загальнообов'язкового державного соціального страхування в обов'язковому порядку та на регулярній основі з метою забезпечення захисту у випадках, передбачених законодавством,
прав застрахованих осіб на отримання будь-яких страхових виплат за діючими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Платниками єдиного соціального внеску є підприємства, установи та організації, інші юридичні особи, утворені відповідно до законодавства України, незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання, які використовують працю фізичних осіб на умовах трудового договору або контракту. Також платниками ЄСВ є фізичні особи підприємці, в тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування. Також платниками є особи, які провадять незалежну професійну діяльність, а саме наукову, літературну, артистичну, художню, освітню або викладацьку, а також адвокати та нотаріуси. Також платниками є член фермерського господарства, якщо вони належать до осіб, які підлягають страхуванню на інших підставах, та особи, які беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І ще хочу звернути свою увагу, що платники єдиного внеску зобов'язані своєчасно та в повному обсязі нараховувати, обчислювати і сплачувати єдиний внесок, встановлений законодавством термін. Тобто, власне, я правильно розумію, майже всі мають сплачувати, чи є якісь винятки? Так. Всі платники, які отримують, якщо він є робітником якогось підприємства, установи або організації, єдиний внесок нараховується на суму нарахованої кожної застрахованої особи заробітної плати та інших виплат, які включають в себе основну та додаткову заробітну плату, інші заохочувані та компенсаційні виплати та суми винагород фізичним особ за виконання будь-яких робіт за цивільно-правовими договорами. Чи залежить розмір цього внеску від фінансового стану платника? До чого це я веду? От, наприклад, якщо зараз під час карантину фактично не працюючі ФОПи, у яких немає прибутку, мають вони сплачувати, повинні єдиний соціальний внесок, коли вони не вели свою діяльність? Так, я зрозуміла ваше питання. Єдиний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Що стосується іменно під час дії карантину, тут я хочу звернути увагу, що були зміни, внесені до закону 2464, відповідно до яких тимчасово звільнялися від нарахування, обчислення та сплати єдиного податку іменно фізичні особи-підприємці за період з 1.03.2020 до кінця травня, до 30.05. Вони звільнялись, але потім вони, коли в них поновлювалась діяльність, вони мали все-таки його сплатити, так? Дивіться, звільнення було виключно за себе. Якщо фізичні особи-підприємці мали найманих працівників, то за найманих був обов'язок сплачувати єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній день, незалежно від того, здійснює підприємницьку діяльність або ні, фізична особа-підприємець, єдиний соціальний внесок сплачується. Як за себе, так і це само собою, якщо в нього немає діяльності, то тільки за себе. Я правильно розумію, що працедавець сплачує єдиний соціальний внесок за найманого працівника свого, так? І скільки б їх не було? І за себе. Якщо це стосується фізичної особи підприємця, єдиний внесок у нас у розмірі 22% від бази нарахування. А як дізнатися працівникові, чи сплачує за нього працедавець оцей єдиний соціальний внесок? Да, можливо, таке платник податків може звернутися до відділення Пенсійного фонду України з метою отримання довідки за формою ОК-5. І ще є спосіб, якщо у платника оформлений електронний цифровий ключ, він може подати електронний запит на офіційній сторінці Пенсійного фонду України для отримання цієї довідки. Ця довідка формується за період 2000 року. Вона містить дані щодо його заробітку за цей період, яка включається, коли буде обчислюватися пенсія. Також містять дані стаж його та внески, які здійснювалися за нього за цей період. Це була начальниця відділу адміністрування єдиного внеску Головного управління Державної податкової служби в Харківській області Марина Попова. Ми говорили про єдиний соціальний внесок і його розмір, а от на що може вплинути борг за єдиний соціальний внесок та яка відповідальність передбачена за несвоєчасну його сплату, розповідає виконуюча обов'язки начальника відділу погашення боргу з фізичних осіб та заборгованості з ЄСВ Олена Клименко-Касьянова.
На що може вплинути борг ЗСВ? Платнику, у якого виник борг, надсилається вимога про сплату недоїмки. На погашення вказаних у вимозі сум платнику надається 10 календарних днів. У разі непогашення узгодженого боргу з єдиного внеску, податкові органи надсилають в порядку, встановленому законом, до органів Державної виконавчої служби вимогу про сплату недоїмки. Працівник має право знати свій страховий стаж і сплачений за нього єдиний внесок. Роботодавець, який не сплачував єдиний внесок, створив найманому працівникові проблеми з нарахування пенсії. Чи є на Харківщині випадки несплати єдиного соціального внеску? Наскільки вони часті і хто частіше є боржником? На Харківщині, на жаль, є випадки несплати єдиного соціального внеску. Спостерігається також зростання боргу з початку року, яке зумовлено граничними сроками сплати квартальних зобов'язань. Факторами, що впливають на зростання заборгованості, є несплата обов'язкових квартальних платежів фізичними особами підприємцями. І яка відповідальність є за несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску або взагалі несплату? Відповідальність за несвоєчасну сплату ЗСВ несе роботодавець. У разі несвоєчасної або неповному обсязі сплати єдиного внеску до платника застосовуються фінансові санкції. А посадові особи винні в порушенні законодавства про збір та ведення обліку єдиного внеску несуть дисциплінарну, адміністративну, цивільно-правову або кримінальну відповідальність згідно з законом. Відповідальність за несвоєчасну сплату єдиного внеску, штрафні санкції та пеня. На суму недоїмки нараховується пеня в розмірі 0,1% суми недоплати за кожний день простроченого платежу. А якщо повторно не сплачує, є такі випадки? За несвоєчасну сплату єдиного внеску накладається штраф у розмірі 20% несплаченої суми. І як погасити борг? Я чуть повторюся. Платнику, у якого виник борг, надсилається вимога про сплату недоїмки. Це як перший дзвіночок боржнику. Він боржник. На погашення вказаних у вимозі сум платнику надається 10 календарних днів. У разі непогашення узгодженого боргу з єдиного внеску податкові органи надсилають в порядку, встановленому закону, до органів Державної виконавчої служби вимоги про сплату недоїмки. Боржникам, приватним підприємцям особливо треба пам'ятати про те, що одним із джерел погашення боргу перед державою є особисте майно приватного підприємця, що ставить під загрозу добробут власної сім'ї. Також у відповідності до статті 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України до боржників-підприємців та посадових осіб підприємств боржників вживаються заходи щодо тимчасових обмежень у праві виїзду за кордон. Також можливо дізнатись про борг, який виник, за телефоном 702-86-07, це мій телефон, а також за телефонами територіальних відділів, городських я назову, кому цікаво, а взагалі ця інформація є на сайті ДПС у Харківській області. Центральне відділення 752-21-50, східне відділення 94-59-97. Київське відділення 700-06-40, Харківське відділення 93-41-16. Підсумовуючи, я правильно розумію, що все-таки от за сплату, і щоб не було боргів, відповідає працедавець, він має дбати не тільки про себе, а й про своїх робітників, звичайно, щоб потім ні в нього, ні в них не було проблем. Звичайно, так? І з пенсією, ви все правильно зрозуміли. Відповідальність за несвоєчасну сплату ЄСВ або несплату взагалі несе роботодавець. Це була виконуюча обов'язки начальника відділу погашення боргу з фізичних осіб та заборгованості з єдиного соціального внеску Головного управління Державної податкової служби в Харківській області Олена Клименко-Касьянова. На цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні говорили, як карантин в цілому і, зокрема, карантин вихідного дня вплинули на зайнятість населення Харкова та області, які заходи із підтримки підприємців малого та середнього бізнесу реалізовує служба зайнятості. Також говорили про те, як борг за єдиний соціальний внесок може вплинути на виплати по безробіттю. Ток-шоу про головне провела Оксана Білецька. Ефір забезпечувала Галина Дуплінат. На все добре. Про головне
Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Про головне. Важливо зрозуміти суть.